справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла». Вітаю, з вами «Тернопільська погода» на телеканалі ТВ4. 22 березня у народі має кілька назв. Сороки, жайворонки, тетеричний день. Саме цього дня люди очікували птахів із вирію і в першу чергу жайворонків. Дуже часто люди пекли ритуальні булочки у вигляді птахів, щоб закликати весну. Та ось чи буде вже більше тепла 22 березня у Тернополі та по області, дізнаємось вже за мить. Привіт! Погода по області. Хмарно з проясненнями, без опадів. Вночі та вранці слимкий туман. Температура повітря вночі 1-6 градусів тепла, в день 8 градусів тепла. Привіт! Погода по місту. Хмарно з проясненнями, без опадів. Вночі та вранці слабкий туман. Температура повітря вночі 1-3 градуси тепла. В день 10-12 градусів тепла. «22 березня – Міжнародний день таксистів. Бажаємо вам доброзичливих та вдячних пасажирів. З вами ж, наші глядачі, я прощаюся. До наступних зустрічей!» Справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла».Фабрика ковальства. Ворота, огорожі, меблі та перила. Кожен виріб особливий та неповторний, виготовлений справжніми професіоналами. Робимо заміри, розрахунки та проект вашого фасаду. Фабрика ковальства. Вулиця Миколинецька, 31.